З середини вересня до кінця жовтня у лісах Закарпаття можна почути шлюбний рев благородного оленя. Гучні звуки, що видають тварини в період парування, характерні лише для цього періоду. Їх чути за декілька кілометрів. Працівники Петрос Говерлянського природоохоронного науково-дослідного відділення Карпатського біосферного заповідника, які моніторять цей процес, розповідають, на цій території рев оленів тільки починається і ще не набув масового характеру. Інспектор Іван Васильчук виходить у гори щодня і не раз чув ці звуки. Каже, простеживши, коли олені починають ревіти, можна передбачити початок весни. Інспектуємо, ходимо по території, і ми їх, ну тепер уже почався рев, але нема такого масового скупчення, поодинокі є, що вже олені ревуть, ну вони передвісники весни. Як починається рев, залежить, яка буде як заскоро буде весна. Тому що маленькі оленятка повинні родитися вже на коли тепло, без морозів, щоб воно не замерзло. Природоохоронці кажуть, зараз поки неможливо підрахувати, якою є популяція оленів на території відділення. Лише після того, як випаде перший сніг, чисельність стада можна приблизно визначити по слідах. Тим більше олені не мають визначеної території, а мігрують залежно від наявності кормової бази. В період гону в лісах встановлюють сезон тиші, адже тварини зараз особливо вразливі. Припиняються якісь такі роботи шумні, там екскаватори якісь, чи... техніка не допускаємо до лісу, якусь техніку там. Туристи, як ідуть невеликими групами, і попереджуємо, щоб не шуміли. Навіть є такі випадки, що туристи можуть почути рев оленя. Втім, як переконують працівники Петрос Говерлянського відділення Карпатського біосферного заповідника, для людей перебування в лісі в цей період небезпеки не становить, адже олень – тварина благородна і не завдасть шкоди людині.